будемо долучати до нас, до нашого ЕТР, Олексія Павленка, голова Асоціації перевізників Київської області. І взагалі, зокрема, будемо говорити про те, як зараз доїхати в міста-сателіти, якщо все ж таки має потреба, і куди відновили транспортне сполучення в передмістя. Чи чуєте ви мене? Доброго ранку. Доброго ранку. Слава Україні. Героям слава. Скажіть, будь ласка, куди вже можна поїхати, в які передмістя Києва їхати безпечно і взагалі доречно? І наразі куди є транспортні сполучення? Якщо вести мову про позитивні аспекти, то є регіони Київської області, які не скажімо, не зупинялися, і вони працювали. Це Переяславщина, Біла Церква, Таращанський напрямок. Вони працювали під час, скажімо, окупації Київщини і продовжують робити в тому напрямку. Трошки змінився графік роботи автобусів, але пряме транспортне сполучення наші пасажири мають. Якщо говорити про більш скажімо, негативні фактори, які у нас сьогодні є, у нас є великий дефіцит пального, але ми розуміємо, що це посівна. Ми розуміємо, що у нас немає прямої поставки паливних матеріалів, і якось цієї ситуації можемо відновлювати в тих регіонах, де було це навіть неможливо. Це, до речі, Іванківський район сьогодні перший зробив рейс на Київ після окупації, Фастівський район. Там дуже складна ситуація, але вона складна для перевізника, а не пасажирів, тому що там 13 електричок ходить з транзитом до Києва. Тому автобусне сполучення там не дуже доцільне. Але місто Фастів обслуговується внутрішні маршрути по Фасту, вони обслуговуються цілком. До Бишева. Бишев – це Макарівський регіон. Відновлено транспортне сполучення з Борисполем, воно, скажімо, відновлено частково, тому що нема того пасажиропотоку, на жаль. Бородянка, ми знаємо, що це сумна картина, там і важко коментувати, але і там немає того пасажиропотоку, на жаль. Ну, Баришівка, напрямок до Харкова, він відкритий, там працюють перевізники, вони сумлінно виконують свої обов'язки. Розумію, зараз всі труднощі, як то кажуть, знаєте, вдалого як відновлення усіх маршрутів. Вишгородський район, там навіть, я знаю, організовували переправи через мости. Чи зараз так, туди? Так, сьогодні поїхав перший рейс з Іванкова, тому поїхали до апробації маршруту, для того, щоб зрозуміти, який клас автобусів зможе проїхати тими шляхами, тому що десь приходиться їхати об'їзними околицями. І поїхали пасажири по запису, а з понеділка відновлюється пряме, скажімо, регулярне сполучення. Я хотів би звернути увагу на ту проблематику, яка є у перевізників. У нас повністю знищено автопідприємство Фастове, яке базувалося в Ірпіні. Спалені всі автобуси, які були навіть у кредиті. І дуже важко нам знайти на сьогоднішній день водіїв, тому що багато залучено до територіальних оборон, десь воюють у Збройних силах України. Запчастини зросли по незрозумілим причинам вдвічі. Ми не розуміємо, які підстави для того, щоб запчастини зросли вдвічі, коли у нас вони йдуть як з Польщі, так і з Туреччини. Ну, а пальне, я вже вам казав, що пальне воно є основною кров'ю для наших автобусів. Тому, на жаль, якось викручуємось, і все вийде. Пане Олексію, ви натякаєте на те, що будете підвищувати ціни на проїзд, правильно? Підвищення цін відбувається, і воно відбувається для того, щоб було функціонування автобусу. Тому що, якщо маршрут потребує, один автобус потребує 2400 гривень на добу, щоб їздив автобус, то, вибачте, тут мова йде не то, що ми не знаємо, з чого заплатити зарплатню, але підвищення буде не вдвічі, не втричі, воно буде там на 10-15-20%. Це буде диференційоване підвищення цін, а не те, що там, ну,
людей, які пишуть, знаєте, зараз переглядали, ну, видалили, на жаль, з групи повідомлення, 35 гривень до Боярки в соцмережу коштує маршрутка. Ну, скажімо, якщо б я знав точну протяжність маршруту, а вона, мабуть, 35 кілометрів і буде до Боярки, то один паскілометр з ПДВ, то це дуже небагато. Це обґрунтована вартість проїзду, яка ще була до війни, обґрунтована перевізником. Але він не їздив по тому граничному рівню тарифу. Тому натякати на те, що це є зловживання з боку перевізника, це буде некоректно, недоречно. І навіть обласна адміністрація може підтвердити, що обґрунтований рівень тарифу є 96 копійок на сьогодні перевізниками. То, що був до військової, скажімо, до початку війни. Наскільки зараз є дефіцит взагалі в автопарку всьому, який маєте? От скільки... Просто в відсотковому значенні. Можна в відсотковому значенні, типу, от було стало, там було 100%, стало там 70%. Якщо перекладати прогресію на площину всієї області, то 30% парку, скажімо, у нас вже немає. Тому що найбільше підприємства, такі як Ірпінське, вони дуже постраждали, повністю знищене автопідприємство в Бородянці. І я хочу сказати, що воно було знищено вже після, скажімо, деескалації в цьому регіоні, знищено своїми міжмісцевими громадянами. Ці автобуси їздять по Бородянці, де хочуть і як хочуть, залучаються до, скажімо, до якихось гуманітарних потреб, але ну, його ж треба якось і обслуговувати, і ставити на місце, якщо навіть автобус поламався, його треба ремонтувати. По-друге, як будемо виходити з цієї ситуації? У нас багато є автопідприємств, які зупинили свою діяльність на окупованих територіях, або так, в тих територіях, де у нас будуть масштабні операції, які анонсовані збройними силами. І ці підприємства будуть долучатися до нас як партнери для обслуговування наших маршрутів Київщини. І ми їх запрошуємо до себе на роботу. Навіть вони самі просяться до нас, і ми їх запрошуємо для того, щоб відновити, скажімо, повноту життєдіяльність та економіку нашого регіону. Ну що ж, тримайтеся, відбудовуйтеся. Дуже дякуємо, що долучилися до нашого ЕТР. Олексій Павленко, голова Асоціації перевізників Київської області, з нами на прямому зв'язку.